Анжеліта Тульчин розшукує свою маму Світлану Іванівну Дементьєву. Вона мешкала в Сєвєродонецьку по вулиці Курчатова. Пряталась в бомбоубіжищі під своїм домом. Мама була сильно ранена. Врачі, які забирали, сказали, що зуб її не пропитувся. Пішли всі больниці в Петровське. Її нігде не було і нет. Якщо ви десь бачили Світлану Іванівну Дементьєву, напишіть нам, будь ласка, на пошту. Шукаю собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.